Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні показати, як я формую рамки у вулику лежаку під час медозбору. Дехто відмовляється від лежаків, переходить на корпусні вулики. У мене також є корпусні вулики, але є і лежаки. То щоб бджолки ефективно використали медозбір, то треба нам рамки якнайкраще підготувати для цього діла. На протязі всього періоду є різне використання рамок, по-різному. Перед початком медозбору рамки я складаю таким чином, щоб використати медозбір в повному обсязі, чого я вам зараз і покажу. Для контролю ми поставили вощинку в вулики, побачили, що бджоли тягнуть вощину, значить все гаразд, взяток іде. І от тепер ми таким чином, зараз я вам покажу як, будемо формувати гніздо на медозбір. Ще такий лайфхак можу показати. Оце ось я використовую звичайну ложку замість стамески. Що це дає? Краї у ложки не такі гострі, не псуються рамки. Цією стороною ложки можна вибрати десь там якийсь, щось може впало в вулик, чи десь може моль якась залишилась. То ми використовуємо ложку замість стамески. Пишуть хлопці, що часто гублять стамески, а ложку, в мене на пасіки штук 3 ложки, то якщо і загубиться, вона то знайдеться. Поїхали. Рамки з лівої сторони всі витягуємо і формуємо гніздо таким чином. Тут у нас вже старенькі також рамки є. Бджолки спокійні, але ми трошки їх, щоб вони не так швидко піднімалися. Рамки забираємо, ці, що були на розширення. Тут уже більше вжиті рамки, але їх також забираємо поки. Так, тут уже з медом пішла. Оцю рамку ми залишаємо першою. З цієї рамки мед запечатаний буде, ми можемо залишити навіть на зиму його. Тож оставляємо першу рамку. І тут уже починають вони відкладати, роблять маточники тихої заміни. Буду тут матку міняти. Перша рамка. Друга рамка. Ну тут трутньовий розплод є. І така вона, в принципі, вона піде на другу рамку від краю. І трохи вже набризки є нектару принесені. І тут вже є у нас розплід. Значить, це ми будемо її залишати третьою. Другою треба ще поставити кроючі, так само, так називаємо рамки, медово-перегові. Ну оця згодиться нам. Оця буде другою. Сюди вони принесуть меду, пильці. І також, можливо, ми їх не будемо трогати взагалі. Третя рамка у нас є. Поїхали далі. Так, тут у нас набризки.
У нас тут, значить, цю рамку ми десь поставимо всередину, щоб бджолка тут відкладала личинки. Так, оце супер. Оцю рамку ми ставляємо третю. Це початок розплод. Четверта вона в нас іде, друга розплодна. Матки почали сімінити після холодів. Ставляємо. Зразу можна прикривати гніздо. Далі отака рамка в мене була, я показував, що я використовую вощину повністю всю і отакі кусочки ставлю і вони тоді, дивіться, як відтягують. Чи буде трутньова вона, чи не трутньова, ну бджоли працюють і щоб не викидати, то отак ось вони ось трохи попрацюють і буде то, що треба, рамка. Але її ставити треба десь між розплодними рамками. Отак ми ставляємо її. Рамка з навіть чашку вощинки. Вони ось вже починають вверх іти, тут відтягнуть вони її. Основна маса бджіл зараз в роботі. Тож вулику тільки бджолка та, що принесла мед у нас знаходиться. І молода бджола. Рамка з одноднєвочкою тут у нас, а тут на виході з цієї сторони. А так ми якраз і підставляємо. І ту рамочку підтягнуть вони. Так. Трохи прикриваємо гніздо. Поїхали далі, однодневка є. Ну, можна цю рамку поставити пустеньку, да? Зараз подивимось, що далі у нас тут. Угу. Давайте поставимо вощинку. Оце вони відтягнули вже вощинку. Ось така рамка. Поставимо, хай вони далі в центрі швидше освоють, відтягнуть. Так, і тут теж у нас рамка із розплодом. Так, а тепер ми можемо ці рамки, що поширювали гніздо, ставити в довільному порядку, але вже давайте по черзі ці, що тут трохи були, підтасуємо. Це сюди. А ця рамочка також піде наперед.
От і все. Таким чином у нас зразу в початку гнізда розплідні рамки, а потім йдуть кормові. Бджоли поступово їх будуть заповнювати і буде простіше відбирати і мед, і бджолам простіше. Ну це, я ж кажу, що це таке переформування я роблю тільки перед медозбором. А так взагалі-то сім'я знаходиться в лежаках у мене в центрі, а по краях медові рамки. А коли медозбори, то це таке переформування бджіл. Дякую за перегляди, до нових зустрічей.